Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Чоловіка, якого травмував тепловоз біля Тернополя, прооперували. У Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі, на дальньому пляжі та Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту, який відбувся в Тернополі. Чоловікові, якого травмував тепловоз біля Тернополя, зробили операцію в обласній університетській лікарні. Зараз він знаходиться в реанімації. У чоловіка відкрита черепно-мозкова травма, повідомив головний лікар цієї лікарні Василь Бліхар. Аварія трапилася поблизу Березовиці. Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося на перегоні Березовиця-Тернопіль, де близько 12-ї години вантажний тепловоз травмував чоловіка, який лежав поблизу колії. Зараз на місці події нікого немає. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, тепловоз рухався з Березовиці до станції Тернопіль з 11 вагонами і з майже 1000 тонами зерна. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів Сергій Крета, травмований чоловік 1994 року народження. Він спав біля колії, був у стані алкогольного сп'яніння. На місці події ми зустріли чоловіка, який відмовився показувати своє обличчя та називати прізвище. Представився Юрієм. Він розповів, що бачив. Що вантажний поїзд, я вже йшов, то вже були присутні поліцейські, багато поліцейських. Спитав їх, чому, що сталося, вони казали, що збив поїзд чоловік. Ми знаходимося на території Тернопільської обласної лікарні, куди доставили травмованого чоловіка. Він знаходиться у відділенні реанімації. Рідні та лікарі ситуацію не коментують. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Поліцейські проводять розслідування за статтею 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації залізничного транспорту». На цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмівну систему вантажного поїзда. В обласному локомотивному депо, де працював загиблий, коментувати події у нашій знімальній групі відмовилися. Як повідомив речник Нацполіції Сергій Крета, машиніст зізнався, що порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву, через що сталося стискання вагонів і загинув його помічник. 5 червня цю справу передали до суду за 276 статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки, що спричинило загибель людини», повідомила речник обласної прокуратури Леся Гурецька. Від 8 до 15 років ув'язнення загрожує чоловікові, якого підозрюють у вбивстві жителя села Городниця Гусятинського району. Зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання, повідомила слідчий Нацполіції області Андріана Слободян. Це оперативне відео з місця, де сталося вбивство. Воно сталося вчора. Загиблий чоловік 1975 року народження. Йому завдали 18 ударів ножем у груди. У поліцію повідомила мати загиблого 9 червня, розповідає слідча Андріана Слободян. На лінію 102 поступило повідомлення від місцевої жительки села Городниця Гусятинського району Тернопільської області про те, що за місцем проживання вона виявила труп свого сина з ознаками насильницької смерті. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що до вчинення вказаного злочину причетний місцевий житель 1994 року народження, якого в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано. Затриманий у вчиненні зізнався. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, повідомила Андріана Слободян. Комісія Підволочиської об'єднаної територіальної громади сьогодні виїжджала до села Клебанівка. Члени комісії фотографували обійстя, городи та замулені сільські дороги. Це робили для того, щоб підрахувати збитки, завдані негодою. Про це новинам розповів член комісії, заступник голови Підволочиської громади Степан Мельничук. Що люди не зверталися, а те, що там городи затопили, бо в долинці – ну, то важко зараз сказати, щоб якусь надавалась матеріальна допомога, бо, кажу, заяв ще від людей не поступало. Поступлять заяви, тоді буде вже на виконкомі чи на сесії розглядатися, зокрема,
кожна заява. Хоча в нас там стаття є, що надає матеріальні допомоги соціального характеру. Якщо будуть звернення людей, безумовно, будемо. Тим більше, що там вже не перший раз підтоплення в цих селах відбувалося, то деяким господарствам вже надавалась матеріальна допомога. Питання стоїть, чи от грейдера послати дороги трохи розчистити, там що замулило, чи трактора такого погрузчика, але там сьогодні ще заскоро буквально місцями стежили дорожню мережу, в першу чергу, що під'їзди були, проїзди були до певних там житлових будинків. Староста села Петро Кульпак розповів, цьогоріч Клибанівку підтоплювало 9 разів, село Шевченкове – 5. Сімом жителям Клибанівки, які написали заяви до селищної ради, виплатили одноразову допомогу – 500 гривень. Їхнє обійстя підтопило під час дощів у травні. Кошти виділили з бюджету Підволочиської об'єднаної громади. Нагадаю, востаннє в Клибанівці підтоплення сталося 8 червня. Ось кадри цієї негоди. Тоді потік води підтопив 7 домогосподарств, городи та поля, розповів Петро Кульпак. Через дощі на Тернопільщині 4-5 червня підтопило 24 будівлі в Бучицькому, Монастириському та Заліщицькому районах. У селах Красіїв та Гранітне Монастириського району через повінь затопило 16 господарських будівель та майже 22 гектари приватних угідь. Рятувальники з будівель у селі Красії відкачали 120 кубічних метрів води, в Гранітному – 450, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. В селі Соколів Бучицького району підтопило 8 житлових будівель. Рятувальники відкачали з підвалів 35 кубічних метрів води. У Тернополі безпечно купатися, в Тернопільському ставі на Дальньому пляжі та Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Про це сьогодні повідомила спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка. Працівники цієї служби досліджували взірці води в цих місцях. Вода, за словами Ольги Лучки, відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідностей нас не було виявлено. За словами Ольги Лучки, перевіряють воду в Тернополі раз на рік перед початком купального сезону. Цього року проби води брали 4 червня. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Як брали взірці води, розповіла лікар Наталія Мельник. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Також перевірили воду з відкритого басейну в парку Топільче. 66-річний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, скільки мене вважають мене зеленим моржом, оскільки я купаюся тільки в теплу пору року, вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік, і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Зразки води відібрали також в Тернопільському ставі на Дальньому пляжі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Торік у цих водоймах за результатами досліджень відхилень не виявили. Взірці відповідали всім санітарно-гігієнічним вимогам, повідомила Наталія Грисько. Вода з каналізаційної труби в Чорткові витікає в річку, бо під час побудови каналізаційної системи зробили помилку, з'єднали дощову та побутову каналізацію, повідомив начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко. За його словами, нечистоти течуть в річку тільки під час зливи. Вирішити цю проблему поки що не можуть. Для цього потрібно переплановувати систему каналізації міста. Плану та грошей на це зараз немає.
Каже, жителі Чорткова повідомляли про засвідчення цієї каналізації лише раз. Тоді труба була забита, її прочистили. Після негоди на початку червня цього року звернень не було. Це трапляється вкрай рідко. Це, наскільки я знаю, це десь другий чи третій випадок. Пов'язано це з тим, що коли йдуть дощі, падає великий дощ, вся линева каналізація зведена в побутову. Це ще зроблено давним-давно. Це помилка, яку колись зробили. І тому труба не справляється, оскільки діаметр її не дозволяє пропустити через себе таку кількість води. Тому там такий от виходить витік води. Це біда, ми як ту каналізацію розділити, але це дуже-дуже-дуже важко і дуже-дуже дорого. Так виглядає каналізаційна труба в Чорткові. Після грози цю світлину у соцмережі Facebook опублікувала Лілія Мельник 6 червня. Про ситуацію з каналізаційною трубою на вулиці Степана Бандери 1 в Чорткові новинам повідомив у п'ятницю 7 червня житель Чорткова Іван Лещишин. За його словами, витік стався після зливи через фекалії та сміття, що витекли з труби на його подвір'ї Сморід. Абітурієнти, які не склали зовнішнє незалежне оцінювання 2019, візьмуть участь у додатковій сесії. Вона стартує через 5 днів після основної 26 червня і триватиме до 12 липня. Причиною для права участі в додатковій сесії незалежного тестування можуть бути смерть рідних, хвороба абітурієнта, перебування його за кордоном, участь у міжнародних змаганнях, перебування в тюрмі чи слідчому ізоляторі, викрадення одного з документів, проживання на тимчасово окупованій території, а також за релігійними переконаннями, розповів відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання – це досить хороша можливість дати шанс тим, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. Додаткова сесія відбуватиметься у визначені дні, у визначений час, і місце проведення додаткової сесії – це місто Івано-Франківськ для тих, хто підпорядкований власне регіональному центру. Щодо особливостей проведення цього тестування, то справді воно нічим не буде відрізнятися від основної сесії. Для того, щоб зареєструватися на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно подати заяву, копію сертифіката, паспорта та документ, який підтверджує причини відсутності під час тестування в основній сесії, каже Юрій Шайнюк. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, з іноземних мов, фізики, історії України та біології. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять перші результати тестувань з математики, української мови та літератури і фізики. Нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту, який вперше відбувся в Тернополі. Участь у ньому взяли 24 спортсмени з Тернопільської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Миколаївської областей та з Білорусі. Змагалися хлопці та дівчата в класах RSX та Техно-293. Про переможців у сюжеті. 12:30 ми знаходимося на водноспортивній базі Тернопільського ставу. У ці хвилини розпочинається нагородження призерів чемпіонату України з вітрильного спорту. Іван Колодницький здобув перемогу у класі «Бігтехно-293». Під час змагань за два дні взяв участь у 7 гонках. Вітрильним спортом займається 4 роки. Я саме на цій дорці виграв чемпіонат України по віндсерфінгу. Коли всі приїхали в Тернопіль і підготувалися до змагань, всіх були нові вітрила, а в мене не одне з нових вітрил. І я взагалі не сподівався на такі результати, але так показало, що я виграв. Мій тато, ще коли був юнаком, теж займався цим спортом. Тато сказав про тренера, це його друг. Я пішов і так мені сподобалось, що до сих пір ходжу. У класі RSX серед дівчат перемогу здобула Анастасія Валькевич із Миколаєва. Вітрильним спортом дівчина займається 13 років.
Я перемогла у класі RSX – це дорослі спортсмени. Це олімпійський вид програми. 10 років їжджу на змагання. Було 7-е місце на перших юнацьких олімпійських іграх, 2-е на чемпіонаті світу до 21 року, 1-е у класі рейсборд на чемпіонаті світу. Це було у 2013 і 2014 роках. У класі RSX серед чоловіків першим став Олександр Гончаренко із Миколаєва. Він 10 років займається вітрильним спортом. Погода нам не сприяла. Вітру не було. Умови змагань важкі, оскільки став маленький. Але для мене це не перша перемога. В Європі я був 2-м, на чемпіонаті світу зайняв 4-те місце. Це Анжеліка Грекава із міста Світловодськ Кіровоградської області. Отримує нагороду за 1-е місце у класі біктехно серед дівчат. Це 2-га її перемога у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Першу здобула минулої осені. Ось це моя вітрильна дошка. Ми її везли сюди 800 кілометрів для того, щоб перемогти. І нам це вдалося. Підштовхнув мене до цього спорту мій батько. Тому що він в своєму дитинстві теж цим займався. Він сказав, давай спробуємо цей спорт. Це батько Анжеліки Гаркавої Володимир. Займаємося ми в місті Світловодськ. Вона в нас одна займається на всю Кіровоградську область, на жаль. Ну нічого, ми стараємося, ми пробуємо. Тобто от порядку номер 1-4, 1-2-4. Найзапеклішою боротьбою була, звичайно, боротьба серед дорослих хлопців. Це в олімпійській програмі RSX. Там практично до останньої гонки не було відомо переможця, і 2-3 місце точилась боротьба. Але найсильнішим виявився Олександр Гончаренко з Миколаєва. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Ці змагання, каже тренер тернополян Олексій Нижегородов, проводять в Україні з 1991 року. Минулого року тернополянин Олексій Тугарєв переміг у класі RSX. Це вся інформація на сьогодні. Для вас працювала Богдана Сарабун. Наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.